У Дніпропетровську триває тиждень ізраїльського кіно. Щовечора у кінотеатрі «Правда кіно» можна подивитися один з фільмів програми. У перегляд увійшли 5 прем'єрних стрічок, які вже встигли стати кінохітами в Ізраїлі. Сюжети різноманітні, режисери піднімають теми людських взаємин, почуттів, пошуків миру і справедливості. Організатор кінотижня – культурний центр при посольстві держави Ізраїль в Україні. Фільми, які ми привезли в цьому році, посольство Государства Ізраїль в Україні, это последние фильмы, все фильмы они 2014-2015 года. Несколько фильмов призеры фестиваля «Молодость». Мне кажется, это замечательная возможность для каждого жителя города узнать что-то новое, как-то повысить свой интеллектуальный уровень, подзарядиться положительной энергией.